На околицях села Янош, що на Бергівщині, обабіч дороги можна споглядати унікальні скульптури, вирізблені з дерева. Пан Юлій створює свої шедеври переважно з дуба. Розповів нам трохи про своє ремесло. Я давно займаюся, десь 17 років. Учився від таких скульпторів, які займаються і з камнем ріжуть, і з дерева теж. Найкраще, я думаю, що дуб. То найкраще і для скульптури, і для мебелі. Пан Юлій займається різьбою вже близько 40 років. За цей час він виготовив багато скульптур. Працював за кордоном, лише нещодавно повернувся до рідного села. Витвори майстра прикрашають вулиці Будапешта і від нещодавна і нашу область. Пан Юлій розповів, скільки витрачає на виготовлення скульптури. Залежить від того, що опит який, скільки робить скульптором, як часто. Кому більше, кому менше, кому в місяць, кому в два тижні, кому три місяці. У мене в середньому два тижні така скульптура. Праця приносить майстрові задоволення. Окрім виготовлення скульптур, пан Юлій займається і меблями. Каже, що робота потребує точності та зосередженості. Ремесло приносить чоловікові задоволення, розповідає, що роботу любить, тому не важка. Приблизно десь 40 років роблю вже, достає. І скульптури є, я різав і на мебель, і малі скульптури, не лише такі великі скульптури. Відточував майстерність пан Юлій на маленьких фігурках тварин та фігурах людей. В Яношах це перша така скульптура на Закарпатті авторства Юлія Куташа.